Всім привіт! Сьогодні відео про саме смачне сало, яке у нас є. Ріжемо свиню, беремо сало, трішки краще сюди, трішки товще в банки, усілі віднесли в погріб. Далі те, що наше сало смачніше, як нам здається, складаю у відро і заливаю розсолом. Я для себе виміряла. На 3,5 літри води йде 2 з горою стакани 200-грамових соли. Але все рівно перемішую і пускаю яйце, щоб плавало і п'ятачок зверху виглядав. І в оцю ж воду додаю трішки закип'ячую перець горошком, багатенько духмяний такий, і лаврове листя, щоб водичка пахуща була. Заливаю моє сало оцим розсолом. Разів 2 перемішую, має стояти 3 доби. У мене сьогодні кінець другої доби, я вже вирішила витягти та робити, тому що зроблю та вже й буде свиня в порядку. Можливо, на базарі є вибір, якесь гарніше сало, а ми, яке вигодували, таке і їмо. Вимочене сало обмочую у сумішах перців дуже гарно. Отакі суміші перці, воно смачно виходить. Або до шашлику приправа. Багатенько її йде, ми купуємо одну і другу. І прямо добре його намощую. І чесничком натираю. Он чесник, на чесникодавку не хочу зараз замазуватися, бо весь телефон буде у цьому чесникові та в салові. Намащую гарно, замотую в харчову плівку. Добре його так замотую, щоб запах не був. Запах то трішки буде в морозильній камері, але мені це пробачають. У кульочки кладу ще й целофанові кульочки і кладу в морозильну камеру. Там уже місця й небагато, але маленькі такі вузлики з салом поміщаються. Потім де не рийнеш, і сало випадає. Це дуже приємно, я вам скажу. Коли ми насіємо редиски, коли насадимо огірочків, і в нас завжди є з чим їсти редиску й огірки. Звичайно, можливо, вже всі так роблять сало. В наших краях так не робили. Тепер інтернет і прийшов і до нас цей рецепт. Моя рідня такого не знали. От тільки дивіться, не пересоліть, тому що одні пересолили, то не дуже воно смачно, коли солонувате. Розсіл обов'язково пробувати на яйце. Тому що сіль різна, щоб не пересолить. Недосолене теж не смачно. Запакувала в кульочки, віднесу в морозильну камеру. І не вистачило в мене оцих пахущих приправ. Завтра буду ще працювати. Взагалі, за рецептом, 3 дні треба, щоб стояло сало. А я чомусь завжди роблю через 2 суток. Завтра купимо ще смачних приправ і зробимо і через 3 суток. Буде в мене і за рецептом, і без рецепта. Дякую всім, хто додивився до кінця. Нанюхалася, тут такі запахи стоять. Чесник багато-багато клала. Ми любимо з чесником. Він трішки підмерзає і потім не так уже й пахне, але смачно.